Ви дуже добра, щира людина. Бо любите маленьких діток. Даруйте їм радість, щастя, добро. Дякуємо за гарні справи, за часточку душі, подарованої нам. Ці слова адресовані народному депутату України Віктору Развадовському. Завдячуючи його зусиллям, дошкільний навчальний заклад номер 3 «Веснянка» у Чуднові продовжує успішно функціонувати, хоча був під загрозою закриття. Більше того, у дитсадку проведено ремонтні роботи, побудовано газову автономну котельню, і у цьому теж заслуга народного обранця. Користуючись нагодою, я хочу подякувати за ту турботу і підтримку, яку надає нам народний депутат Віктор Йосипович Розводовський, адже тільки його зусиллями наш садочок збережено від закриття, побудовано автономну газову котельню. Нещодавно реконструйований дах на сучасний, і наш садочок набув такого казкового вигляду теремка, де виховується і навчається наше підростаюче покоління. Віктор Розводовський допомагає зміцнювати матеріально-технічну базу закладу. За його фінансової підтримки закуплено нові меблі та створено розвивальне середовище для сюжетно-рольових ігор дітей. Тож малюки мають власну дитячу кухню, лікарню, перукарню. Подбав депутат і про спортивне спорядження та ігрові майданчики. Майданчик – це чудовий, красний, кольоровий. Нам буде весело тут гратись і депутата нашого будемо пам'ятати. Ми вам дуже-дуже вдячні за майданчик, за добро. І несемо вам добро, наше радісне тепло! Дошкільнята дитсадка вже звикли і до традиційних святкових подарунків. Наші вихованці щороку отримують подарунки від народного депутата, як на новорічні свята, на День Святого Миколая, а також випускники нашого дитячого садочка отримують набори першокласників, портфелі. І всі вони знають, що це подарунки від народного депутата Віктора Йосиповича Розводовського. Тож у дитсадку «Веснянка» затишно, комфортно і цікаво. І тому малеча щодня радо поспішає до казкового теремка.